Четверта міжнародна конференція «Перспективи впровадження інновацій у атомну енергетику» відбулася у Києві. На заході досвідчені вчені, а також молоді науковці представили свої розробки та обговорили стан атомної енергетики в країні, а також анонсували план щодо її відновлення. Більше про це у сюжеті. Більше 100 вчених, представників атомних електростанцій та закордонних партнерів з Канади, Великобританії, США, Литви, Франції, Польщі та Австрії обговорили перспективи розвитку української атомної енергетики на четвертій конференції, яку провели в Інституті газу. Конференція направлена на те, аби поєднати зусилля вчених та створити усі необхідні умови для безпечної роботи енергетики. На конференції багато молодих науковців змогли продемонструвати свої розробки. Цей захід також направлений на підтримку молоді нашої наукової, і зараз також багато наших молодих вчених по всьому світу роз'їхалися, а саме конференцію ми показуємо, що якби ми не забуваємо і підтримуємо розвиток нашої науки, бо за наукою майбутнє. На початку заходу було урочисто підписано меморандум про співпрацю з Науково-дослідницьким інститутом нафтопереробної та нафтохімічної промисловості МАСМА. Науковці представили свої роботи стосовно підвищення безпеки атомних станцій. Деякі з них вже найближчим часом планують втілити в роботу. Головним питанням конференції став стан ядерних об'єктів в умовах війни. Експерти зізнаються, не очікували, що удар буде спрямований на енергетичну галузь. Взагалі, люба військова агресія – це на сьогоднішній день не цивілізована, але якось всі розраховували, що це не буде стосуватись все-таки атомних об'єктів. Заходи безпеки, в тому числі заходи фізичної безпеки, зараз розробляються. Вчені вже представили майбутній план відбудови енергетики, який вийде в чинність одразу після закінчення бойових дій. Тому будуть будуватися у нас нові ядерні установки. Нам потрібно їх будувати, тому що потрібно заміщувати ті енергоблоки, які відпрацюють свій ресурс і потрібно. І в цьому проєкті ми будемо намагатися показати, що потрібно розвивати всю нашу ядерну галузь по двом напрямкам дивитися. Будувати не тільки великої потужності ядерні енергоблоки, але і малі модульні реактори. За словами вчених, найбезпечніший стан для ядерних установок – це переведення їх в холодний стан. Але, кажуть, дотримуються балансу і будуть робити все задля того, аби Україна пережила ці холоди в теплі. Я так вважаю, що ядерна енергетика буде працювати взимку, і це на неї єдина надія, яка є в нашій країні. Під час конференції та експертної дискусії фахівці дійшли до спільних висновків, яким чином підвищити рівень розвитку атомної енергетики, та вже активно почали готувати план по відбудові на розвитку галузі. Але поки він є засекреченим. Вікторія Бєлік, Владислав Закресняний. Новини «Правда тут».